На підготовчому судовому засіданні у Мукачівському міськрайонному суді розглядали запобіжний захід для двох підозрюваних у вбивстві. Мова йде про злочин, який стався на Мукачівській АЗС у лютому 2019 року по вулиці Кооперативна. В результаті розбійного нападу загинув 20-річний оператор АЗС Сергій Спачинський. Прокурор подав клопотання щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою ще на 60 діб. На даний момент існують обставини, що підтверджує, що заявлений ризик, який існував під час досудового розслідування, не зменшився та виправдовує тримання особи під вартою. Брати відношно до нашого запобіжного заходу і домашнього арешту не надається можливим, оскільки відсутність постійного джерела доходу та інших міцних соціальних зв'язків створюється реальні підстави вважати, що у разі обрання даного запобіжного заходу обвинувачений бодр може покинути межі Закарпатської області. Враховуючи вище викладене, прошу застосувати запобіжний захід у виконанні під вартою без визначення розміру застави до обвинувачення обвинувача Віктора Вікторовича строком на 60 днів. Сторона захисту не погодилася із такою мірою запобіжного заходу і спробувала заперечити клопотання прокурора в ході підготовчого судового засідання. Наприклад, щодо впливу на свідків, то, в принципі, якщо особа буде перебувати цілодобово вдома під електронним засобом контролю, він нікуди не зможе вилучатись, ходити, щось робити, на когось впливати, щось комусь погрожувати. Він, в принципі, співпрацює з слідством, він давав покази на досудовому слідстві, він, з ним було проведено слідчий експеримент. Тобто він не зацікавлений в тому, щоб на когось впливати, це, ну, знову ж таки, поставить його в невигідне положення і буде спростовувати будь-які його покази. Після завершення розгляду клопотань, які були представлені на даному судовому засіданні, вислухавши обидві сторони, суд видалився до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Згодом суд постановив застосувати стосовно обвинуваченого Боднар Віктора Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком по 2 листопада 2019 року включно. Застосувати стосовно обвинуваченого Данашовського Генріха Юрійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком по 2 листопада 2019 року включно. Ухвала остаточно окремому оскарженню не підлягає у порядку частини 2 статті 392 КПК України. В принципі, рішення суду було очікуване. Звичайно, сторона захисту з ним не погоджується, однак відповідно до вимог КПК воно не оскаржується окремо. Тому, ну, будемо йти в судовий розгляд, займатися вирішенням справи по суті, розглядом, досліджувати докази в подальшому. Потерпіла мати загиблого Сергія Спачинського повністю погодилася із рішенням суду. Захист, в свою чергу, заявив, що таке рішення було досить очікуваним. По складу суду я повністю довіряю і повністю згідна з їхнім рішенням. Злочин відноситься до надзвичайно важких, спланованих групою осіб, і відповідати повинні всі, буквально, учасники. Там суд докаже, то справа підготовлена кваліфікованими спеціалістами, подана до суду. Будемо чекати їхнього рішення. Наразі наступне відкрите судове засідання призначили на 16 вересня у другій половині дня.